Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати оксиди неметалічних елементів. А саме сьогодні ми з вами розглянемо властивості добування нітроген 2 оксиду, нітроген 4 оксиду і фосфор 5 оксиду. Оксиди нітрогену. Оксиди нітрогену можна поділити на дві групи: несолетворні і солетворні. До несолетворних оксидів належить нітроген- 1 оксид і нітроген- 2 оксид. А досолетворних нітроген- 3 оксид, нітроген 4 оксид і нітроген 5 оксид. Ми з вами будемо вивчати властивості із несолетворних оксидів нітроген 2 оксиду, а із солитворних нітроген 4 оксиду. Починаємо із нітроген 2 оксиду. Нітроген 2 оксид це безбарвний газ без запаху та смаку. Він погано розчиняється у воді. Як утворюється нітроген 2 оксид? Він може утворюватися у природі із простих речовин під час грози. Із простих речовин може утворитися тільки нітроген 2 оксид. В лабораторних умовах. Нітроген 2 оксид можна добути в результаті реакції взаємодії міді і розбавленої нітратної кислоти. Виділяється нітроген 2оксид газ, утворюється сіль і вода. У промисловості нітроген 2 оксид можна добути каталітичним окисненням амоніаку. Зверніть увагу, саме за наявності каталізатора буде утворюватися Н, нітроген 2 оксид. І це одна із стадій добування нітратної кислоти у промисловості амоніачним способом. Це перша стадія. Хімічні властивості нітроген 2 оксиду. Ми сьогодні вже говорили, що нітроген 2 оксид не солитворний. Він не утворює солей, але він дуже легко окиснюється. В результаті окиснення утворюється нітроген 4 оксид. Реакція відбувається на повітрі, без якихось додаткових умов. Нітроген 4 оксид НО2. Це отруйний газ бурого кольору. Він має характерний запах. І дуже добре розчиняється у воді, коли добування нітроген-2 оксиду. Нітроген 2 оксид у промисловості можна добути окисненням нітроген-2 оксиду, а в лабораторних умовах при взаємодії міді і концентрованої нітратної кислоти. Якщо взяти концентровану кислоту, то виділяється нітроген 4 оксид. Купрум 2 нітрат і вода. Нітроген 4 оксид, на відміну від нітроген 2 оксиду є солетворним оксидом. Зверніть увагу на взаємодію цього оксиду із водою. З водою Відбувається реакція диспропорціювання. Що таке диспропорціювання? Це коли елемент одночасно виступає як окисником, так і відновником. Тобто він одночасно і може приймати електрони і віддавати електрони. В результаті реакції диспропорціювання нітроген 4 оксид у воді дає нітритну і нітратну. І якщо він реагує із лугом, то в результаті реакції утворюється натрій нітрит і натрій нітрат, також відбувається реакція диспропорціювання. Можна сказати, що нітроген 4 оксид є оксидом, якому відповідає дві кислоти нітритна і нітратна. Хімічні властивості далі. Нітроген 4 оксид окиснюється і в результаті окиснення в присутності води утворюється нітратна кислота. Ця реакція використовується для добування нітратної кислоти. Це остання стадія добування нітратної кислоти у промисловості. А тепер переходимо до Властивостей і фосфор 5 оксиду. Фізичні властивості. Фосфор 5 оксид білий кристалічний порошок. Він дуже гігроскопічний. Гігроскопічний – це означає дуже добре поглинає вологу. Хімічні властивості. Фосфор 5 оксид є кислотним оксидом. Як кислотний оксид. Він реагує з водою, і при цьому утворюється кислота. В залежності від того, в якому співвідношенні реагує фосфор 5 оксид і вода, може утворитися або метафосфатна кислота, або пірофосфатна кислота, або ортофосфатна кислота, яке мольне співвідношення це видно із рівняння хімічних реакцій. Як кислотний оксид, фосфор 5 оксид реагує з основними оксидами. При цьому може утворитися, наприклад, ортофосфат, в даному випадку кальцій ортофосфат. Він може реагувати з основами. фосфор 5 оксиду відповідає трьох основна ортофосфатна кислота. Тому з лугами може утворитися або середня сіль, або кисла сіль. Це залежить від мольного співвідношення реагуючих речовин. Якщо луг дається у надлишку, то утворюється середня сіль. А якщо кислотний оксид у надлишку, то утворюється кисла сіль. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіху.